Попри велику війну, вони не зупиняли свій бізнес, хоча і ризикували, бо впевнені, нині кожен повинен працювати задля підтримки держави і армії у надскладний час. На Рівненщині діє равликова ферма. Там на ділянці 1,5 гектара вирощують понад 5 мільйонів равликів. Ховаються вони під щит, під листочками перко. Ось подивіться, вони зовсім маленькі, дрібненькі комашки. Під такими дерев'яними дошками равлики проводять більшість свого часу, вилазять звідти лише вночі, аби поїсти. Корм, яким ми годуємо равлики, тут є суміш, скажімо так, зернових культур, кукуруза, соя, пшениця може бути. На цій фермі понад 5 мільйонів равликів, і доглядати за ними треба ледве не як за дітьми, зволожити, нагодувати і простежити за безпекою. Тут равлик живе на полі 3-4 місяці. З травня місяця ми сюди його заселяємо. І 24 серпня ми починаємо перший збір маточного стада. Саме тоді равлик готовий відкладати ікру, їх переносять ось у це приміщення. Такий собі пологовий будинок. Тут равлики розмножуються і в ці горщики залазять для того, щоб відносити ікру. Вагітний равлик ходить 7-10 днів. До спарювання вони гермафродити, після спарювання вони вагітніють двоє. Тобто ікру вони відкладуть двоє. Ферму облаштували 4 роки тому. Для селян то була справжня дивина. Дехто навіть насміхався. Втім, тепер частина людей тут працюють і доглядають за равликами. Я й сам не вірив, що цим можна займатися. В першу чергу я покуштував, а потім сам собі повірив. І потім переубідив тих людей, які не вірили. Іменно в цій справі. Нова справа це була і для Юлії з її партнером по бізнесу. Вони довго їздили на різноманітні семінари та таки наважилися взятися за створення ферми. Та велика війна ледве не перекреслила усі їхні плани. Ми стали перед гострим, болючим питанням, чи ми запускаємо равлика, чи ми продовжуємо цю справу. Працюємо і навіть збільшуємося. Наша країна має жити. Нашу країну треба підтримувати. Через 2 тижні після початку повномасштабного вторгнення на фермі таки взялися до роботи. Залишилися усі працівники. Дуже важливо зараз мати роботу, тому що і війна, однозначно, що є хвилювання, сподівання. Є віра в те, що війна закінчиться, що буде за нами перемога. Нині тут розвивають і гастротуризм. Для дітей влаштовують екскурсії, гостей пригощають стравами з равликів. Усе приготовано власноруч та за авторськими рецептами. Ікра дуже смачна, дуже корисна. Вона рахується найдорожча в світі. Вона містить в собі дуже багато поживних вітамінів, мінералів, корисних речовин. Попри усі випробування, ферма розвивається. На податкові канікули вирішили знайти державі потрібні гроші. Ще перед вторгненням підприємство отримало спеціальний сертифікат і тепер може експортувати свою продукцію у 14 країн світу. Справи йдуть вгору, каже пані Юлія. Та головна перемога попереду. Зараз, мені здається, повинні працювати всі, хто не працює і не працюючи. Кожен повинен для себе зрозуміти, від маленького до самого великого, що малесенький вклад, малесенька праця, яку він може зробити за день, може бути великим успіхом для нашої всієї країни. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, єдині новини.